Остаточно закрите питання навколо реалізації нового освітнього закону в Україні – одне з перших питань, що на зустрічі в Ужгороді обговорили представники Міністерства України та Угорщини. Левенте Мондьор, заступник міністра зовнішньої економіки Угорщини, висловив сподівання у вирішенні питання так, аби не зачепити інтереси нацменшин. За останній місяць закон про освіту спричинив неабияку напругу. Сьогодні нами було зроблено крок вперед, аби повернути діалог між нашими державами в те русло, в якому він має бути. І тут саме йдеться про дружню співпрацю. Будуть переговори між громадою національних меншин Угорщини та урядом країни. Нам пообіцяли, що змін в системі без узгодження обох сторін не відбудеться. Василь Боднар, заступник міністра закордонних справ України, повідомив, що вже після 14 лютого відбудеться наступний раунд переговорів щодо впровадження нового закону про освіту, власне, після якого і мають поставити крапку у питанні. І там буде викладено основні позиції угорської громади і Міністерства освіти, і цей діалог буде розвиватися в ключі врахування позицій цієї громади для того, щоб пізніше імплементувати в новий закон про середню освіту. Будемо сприяти діалогу громади з Міністерством освіти. Окрім того, каже, обговорили і низку питань, що стосуються впровадження спільних проєктів, зокрема, це і запровадження нових транспортних сполучень між країнами-сусідками та модернізація прикордонних пунктів. Це насамперед мова йшла про розвиток прикордонної інфраструктури, про розвиток пунктів пропуску, про спорудження нових і запровадження спільного контролю на нашому кордоні. Ми домовились співпрацювати стосовно реалізації зв'язаного кредиту. Ми домовились про розвиток дорожньої інфраструктури і про те, як ми будемо співпрацювати. Є досить нові і цікаві пропозиції стосовно співпраці в сфері залізниці. Ми це, звичайно, передамо відповідним органам влади і будемо з цим спільно працювати. На завершення сторони висловили сподівання, що дискусія навколо статті 7 нового закону про освіту перейде у конструктивне русло. В останні важкі роки Угорщина, як могла, підтримувала Україну. Ми зацікавлені, аби Україна була сильною, незалежною та процвітаючою, яку ми бачимо виключно як дружню державу.